Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. 80 малозабезпечених жителів обласного центру та Хмельницького району отримують великодні подарунки. Акцію зі збору пасхальних кошиків ініціювали в обласному благодійному фонді «Карітас». Про це нам розповіла соціальний педагог організації Юлія Житкевич. Наразі триває збір продуктів. За словами Юлії Житкевич, долучитись до благодійної акції можуть всі охочі. Ця акція можлива завдяки власним коштам нашого благодійного фонду та звичайним хмельничанам, які є небайдужими і допомагають продуктам. Один пакунок коштує близько 400-500 гривень, і туди будуть входити такі традиційні страви, як паска, яйця, масло, ковбаси, сир. Акція закінчується 5 квітня, це, власне, буде саме зручення пакунків людям. Поки лише підготовка, збирання цих продуктів, їх пакування. Ще в нас заплановане на 5 квітня буде освячення. За новим графіком подаватимуть гарячу воду в обласному центрі. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. З 1 квітня у будні дні гарячу воду вмикатимуть з 6 до 9 ранку, ввечері з 18 до 23. У вихідні дні з 6 до 11 ранку і з 17 до 24 години ввечері. У святкові дні, а в цьому році їх буде 7, гаряча вода в оселях хмельничан буде з 6 ранку до 23 години. Новий графік діятиме з 1 квітня і до початку нового опалювального сезону. 960 тисяч туристів відвідують Кам'янець-Подільський щороку. Такі дані наводять у департаменті економіки та розвитку інфраструктури міста. Як зазначила директор відомства Майя Гурська, туристи відвідують Кам'янець-Подільський не тільки заради пам'яток архітектури. Приїжджають і на різні заходи та фестивалі. Окрім звичайного туризму, подорожуючих цікавить корпоративний та весільний туризм. Нагадаю, Кам'янець-Подільський – одне з двох міст Хмельниччини, де можна оформити шлюб за добу. П'єсу «Скупий» Жана Батіста Мольєра покажуть в обласному Муздрамтеатрі. Це комедія про людські цінності, каже головний режисер театру Володимир Боросяк. Головну роль у виставі зіграє заслужений артист України Микола Валівоць. Прем'єру запланували на 4 квітня. На генеральній репетиції «Скупого» побувала Тетяна Ворожцова. На сцені обласного Муздрамтеатру генеральна репетиція вистави за твором Жана Батіста Мольєра «Скупий». У головній ролі заслужений артист України Микола Валівоць. У такому амплуа, каже актор, він вперше. Розповідає, що його герой, якого звуть Гарпагон, постане перед глядачем у сучасному образі. Мольєр написав це комедію, а ми будемо робити, як, я не хочу сказати трагедію, а якусь таку, щоб поставити питання перед глядачем, щоб глядач задумався, чому. Чому за наш рахунок існують оці олігархічні якісь речі, буде зовсім інший окрас. Коли ми копнули цю річ, не так поверхово, як вона написана на перший погляд. Це жахливо, коли люди достатньо багаті, живуть за чужий рахунок. Таких гарпагонів, як мій персонаж, їх багато є. Автор постановки, головний режисер театру Володимир Боросяк, каже, п'єсу Мольєра обрав не випадково. Це і комедія характерів, і комедія ситуацій. Ми хотіли зосередитись на характерах, на людях, на людських долях. Деякий глядач побачить там і себе десь на сцені, хтось себе побачить, хоча, може, то буде закрито за кринолінами, за перуками. Прем'єру комедії «Скупого» Жана Батіста Мольєра в обласному Муздрамтеатрі імені Старицького покажуть 4, 12 та 26 квітня. Тетяна Ворожцова, Володимир Соприкін, новини Поділля, Центр. З поразки стартувало Хмельницьке Поділля в юнацькій першості України з футболу. На виїзді клуб програв вишгородській «Чайці», що на Київщині. Команди зіграли з рахунком 1-2. Матч першого кола змагань Поділля з «Чайкою» завершився на користь хмельничан. У вересні вони виграли вишгородців з рахунком 2-0. Це всі новини на цю годину. Побачимось!